Ремонт траси державного значення Ковель-Володимир-Волинський-Жовква триває. Роботи киплять, адже на носі зима. Зараз приступили до відновлення асфальтного покриття на дорозі Нововолинськ-Суходоли. Працівники ТОВ «Автомагістраль Південь» зняли верхній шар старого асфальту і поклали нижній асфальтобетону. Про це у телефонному коментарі розповів заступник начальника Волинської філії служби автомобільних доріг області Михайло Антонян. За його словами, на закінчення автошляху Нововолинськ-Суходоли необхідно 150 мільйонів гривень, зараз є лише 70. Михайло Антонян зауважив, що це найдорожчий відрізок траси Ковель-Володимир-Волинський-Жовква. Окрім капітального ремонту цієї траси, розширяють дорогу до 12 метрів. Зараз розбирають узбіччя. Щоправда, щоб максимально розширити цю ділянку автошляху, не завжди вистачає довжини. Тому це затратно і по часу, і по коштах. Також на деяких відрізках цієї дороги вже поклали 15 сантиметрів цементобетону, на інших лише нижній шар асфальтобетону. Дорожники сподіваються до зими встигнути цю ділянку закінчити, зазначив Михайло Антонян. До речі, довжина дороги Нововолинськ-Суходоли, яку зараз ремонтують, майже 2 кілометри. Нагадаємо, в травні керівництво області повідомляло, що на будівництво траси державного значення Ковель-Володимир-Волинський-Жовква не вистачає 100 мільйонів гривень. Зокрема, коштів не вистачало на 2 ділянки автошляху від залізничного переїзду в Нововолинську до річки Буг поблизу кордону з Львівщиною і від Нововолинська до села Суходоли.